А ми повертаємося до спогадів про Дмитра Омеляновича Луценка, 90-річному ювілею, якого ми присвячуємо сьогоднішню нашу програму. І в нас в гостях сьогодні присутній корифей українського слова, поет-пісняр. Що багато говорити, просто сказати Вадим Крищенко. Доброго вечора вам, пане Вадиме. Добрий вечір всім. Я би дуже хотіла почути від вас, що, як ви вважаєте, є секретом отакої популярності в творчості Дмитра Омеляновича Луценка. Як ви гадаєте, в чому його секрет, його віршів? Ну, секрет в тому, що він був надзвичайно талановита людина. Весь секрет митця в тому, що він може дати, Господь його наділив отим умінням створити пісню. Повірте мені, що в нас з поетів-піснярів, в нашій літературі, в нашій культурі не так і багато. Він перший навчив мене, як творити пісню. Це не значить написати лише текст. Повірте мені, це коли з книжки твій вірш стає піснею, це щаслива випадковість, скажімо так. Пісню треба творити. І таким творцем був Дмитро Омеляновичу. Українська пісня любить мелодію. Нема мелодії, от я не знаю, мені вона не тулиться до мене. Всі ті пісні, які написав Дмитро Омелянович, це там і слова, і мелодія, і співак. Це одне ціло, яке летить, а потім раз і притуляється до серця. Спасибі йому, нашому ювіляру, спасибі нашому вчителю, спасибі нашому пісняру за те, що він був в нашій історії, в нашому житті. Дякую вам щиро за такі теплі і гарні слова про Дмитра Омеляновича. Ми всі щиро з захопленням слухали всі розповіді. Це був Вадим Крищенко. Дмитрові Омеляновичу судилася щаслива письменницька доля, адже його поезії звучать у піснях і вже стали народними. І ось вона ще одна народна пісня Луценка. Зустрічайте пісня «Ой ти ніченько» у виконанні ансамблю «Журавка». Чарівниченько, не смути мо.
Омелянович воістину був народним поетом. Тому пісні його народ так любить і співає. Багато років ми цю пісню співали і вважали, що вона народна. Ми з нею їздили і в Європу, у Польщу, в Руминію, у Росію, в Москву їздили, в Болгарію, в Прибалтику. І скрізь люди знають цю пісню і співають її як народну. А коли ми подружилися з Тамарою Іванівною, то ми побачили в переліку пісень, вона нам збірку подарила. Ой, ти ніченько, були дуже здивовані. Як це так? Це ж народна пісня. Але виявляється, що це написав Дмитро Омелянович Луценко. Він так і заповідав. Не засумую пісне з горя я, якщо й забудуть автора ім'я, аби жила ти вічно у народі. І я вважаю, що це так і виходить. Коли пісня, як то кажуть, пішла в люди, стала народною, це велика оцінка творчості митця. А коли її виконує ще молоде покоління, то, звичайно ж, у неї велике майбутнє. Зустрічайте, молода і талановита Юлія Антипенко. Ой, ти ніченько, чарівниченько, не смути моє біле личенько.
Мелодії пісень, написаних на вірші Дмитра Омеляновича Луценка, звучать позивними на радіо в Луцьку, Черкасах, Чернігові. І є ще одна чудова пісня, яка стала своєрідним гімном нашої столиці, міста Києва. «Як тебе не любити, Києве мій!» Ігор Шамо, Дмитро Луценко. Ми стільки багато говорили сьогодні, а разом не співали. Тож давайте всією студією і з гуртом «Українські барви» її заспіваємо. Будь ласка. Грає море зелене. Грає море зелене, тихий день то гора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? Де колишуться віти закоханих мрій? Як тебе не любити, Києве мій? Очі дивляться камінь, серце в них перельот. Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю. Буду мріяти й жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій? Мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве. Гідним сном, ген вогні, як намисто, розстріли над Дніпром. Вечорівок замитий, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій? Вечорівок замитий, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій? Замитимо щастя в рибі. Як тебе не любити, Києве мій? Вечорімо замитимо щастя в рибі. Як тебе не любити, Києве мій? Як тебе не любити,
всіх шанувальників творчості Дмитра Омеляновича Луценка, для його родини стане те, що вірші і пісні, які написані на вірші Дмитра Омеляновича Луценка, будуть жити довго і довго. І ми будемо їх співати